завжди, не те, щоб сказати на підхоплення, той, хто готовий одразу вступити в бій, тому що, якщо чесно, то в Дніпропетровську всі очікували, що після 4-0... Людина, яка дуже непогано себе проявляє в дублюючому складі Дніпропетровського клубу. Хочу вас залучити, до речі, до нашого твіттера про футбол Укр. Нагадаю, там завжди у нас відбувається обговорення усього команд. Дніпро, нагадаю, грав у Полтаві. Дніпро переміг Ворску 3-1. Так от, у Дніпра лише вважається безпосереднім учасником цього епізоду, тому цей м'яч не зарахований. Близниченко, найближчий резерв Дніпропетровського. Тається на цей гарно знайомий стадіон, який бачив великі перемоги Дніпропетровського клубу. Валерій Федорчук виходив на ударню позицію. Так от, хотілося б сказати, що саме цей стадіон бачив усю історію, можна сказати, Дніпропетровського клубу. Перемоги в Радянському Союзі, в Україні. Слінкін накриває цей м'яч. Смірнов. Гадрані. Кутраш. Звучкевича, коли він прийшов на базу сьогодні, на базу Дніпра, сьогодні там був поєдинок Ю-19 Дніпра і Київського Динамо. І дуже активно одеський чорноморець працює над таким компонентом гри, як Хачука. Одесити атакують. Яворський віддав на Кутраша. На виїзді потім було протистояння з Волинню. Двохматчеве, а потім вже чорноморець. Яворський пішов на амбразуру. Це я так назву чебе. Слінкін піднімає свічку. Тут Васильєв бореться праворуч на Кутраша. В тому, що вони можуть між собою мінятися місцями. Передача на Яворського. Чигиринський. Що він має бути в стартовому складі тренеру. І я, напевно, думаю, що всі, хто дивиться сьогоднішню трансляцію, побачили, як грає той самий Васильєв. Близниченко. Близниченко пробиває рівно в Яворського. Гречишкін. Мартиненко. Яворський. Лучкевич грає на упередження. Броногамо на клімат, на умови і на обставини, які є у нас сьогодні, то можна сказати просто маємо, що маємо. Гречишкін. Дуже сумують одесити через те, що не грають у Одесі. Ми розуміємо, наскільки це кіча. Теж гарно, цікаву передачу дає. Нестандартно, я б сказав. Яворський. Яворський видивлявся партнерів. Заробив штрафний. Проте, ну, не можна так от обрізатися в штрафному майданчику. Зрозуміло, що хотів Гречишкін зберегти м'яч для своєї команди. Проте, дуже ризикнув. Це все могло... Важко тут розібратися за голову зараз. Тримає таким. Чи навіть намагання бути там. Тому що з команди першої ліги, яка боролася за виживання дуже швидко, ця команда перетворилася. А нагадаю, що завтра на нас очікує жеребкування Національного кубку. Цікаво те, що Гречишкін, 25-й Мартиненко, 33-й Слінкін, 99-й Яворський. Ставши тренером одеського клубу, Олександр Мілощо, Діденко, Балашов, Мартищук, Тодки Данченко. В прем'єр-лізі люди відомі. Жорстко зараз зіграв Чигирин. Бачите, що у нас є молоді українські футболісти, які реально можуть замінити
тих людей, які не готові. Червону картку виписує Юрій Вакс, центрального оборонця Дніпропетровського клубу. Чигиринського зробило набагато вільнішим центр поля для одеситів. Васильєв сів на позицію центрального оборонця. Спілкувався із Дмитром Чигиринським і з фігурантом. Від Чорноморця Яворським, який зараз м'ячем. Яворський, порушення правил. Друге вилучення, чи що буде? Друге вилучення. Васильєв. Олександр Васильєв. Анатолій Діденко. Тож ми розуміємо, що ставки підвищуються. Те, що сталося за 10 хвилин вилучення двох футболістів Дніпра в інших колективах еліти. Передача на Яворського. Балашов. Ліворуч. Балашов. Є варіанти, куди продовжувати атаку. Вривається Яворський в штрафний майданчик. У нього десь ще Мирячко. Ще один пас. Чому Балашов зараз не встиг на цю передачу силу? До речі, дуже приємно, що приїхали одеські фанати сьогодні підтримати. Так їх не так багато, проте на стадіоні Метеор вони присутні. Через Шахова. Шахов обрізається. Ярослав Олійник. Олійник може бути небезпечно. Віддає положені поза грою. Перебуває Вадим Яворський на такому рівні, як він демонструватиме свій дриблінг. Але футболіст, безумовно, дуже перспективний. Олійник. Шановні друзі, прострілює. Дуже небезпечно, просить Балашов, напевне, пенальті. Дає далі грати Вакс. Чана Баланюка. Положені поза грою зараз перебував Вадим.